Відреставрований пам'ятник Адаму Міцкевичу 19 століття урочисто відкрили у Збаражі. У замковий парк, де відбулися урочистості, з'їхалися гості зі всієї області та Республіки Польща. Пам'ятник Адаму Міцкевичу має давню і складну історію. Зроблений із дрібнозернистого пісковика і датується 1819 роком. Колись він стояв на міському майдані, однак чомусь завжди був знаком протиріч між державами. Вперше був знищений під час польсько-українського конфлікту 1919 року, вдруге у ході війни з більшовиками 1920 року, коли його знову вкинули у річку Гнізну. Згодом пам'ятник відновили та перенесли у парк поблизу замку. Проте час минав, і монумент невпинно руйнувався. Відновити його вдалося лише зараз, завдяки співпраці заповідника замка Тернопілля, фундації «Мости», посольства Польщі та інших установ. Однак сьогодні пам'ятник набуває іншого значення. Він став символом єднання та співпраці двох народів. Так склалося, що в пам'яті майже кожного поляка, майже кожного українця Збараж існує, але через пам'ять про конфлікти. А спеціально через пам'ять про Збаражську битву 1649 року. Тим більш радий, що сьогодні зустрічаємося на урочистості, яка об'єднує і яка повертає пам'ять про власне спільну працю і спільну спадщину. На тому шляху, якому ми рухаємося, не тільки, напевно, важливо, це те, що польські брати, брати-поляки є нашими друзями в питаннях європейської інтеграції. Для нас також є важливим те, що ми інтегруємо наші культури. Ми здійснюємо обмін нашими культурами, і мені, як вихідцю з Лемківщини, особливо приємно відзначити, наскільки активно популяризується і підтримується з боку Республіки Польща елементи української культури в цій країні. Одночасно, як голова обласної державної адміністрації, хочу офіційно заявити, що наша політика по відношенню до братнього народу Польщі є незмінною. Адам Міцкевич є індикатором польського народу, так як Тарас Шевченко українського. Тарас Шевченко дуже любив твори Міцкевича, також Леся Українка, Іван Франко. Ним захоплювалися західні, і Байрон, і Гете. Тож він багато творив на українській землі, і його пов'язує історія з українською землею. Я думаю, що сьогоднішня подія – це перші кроки до співпраці культурної, духовної, а також інших співпраць між нашими народами. Ця подія, яка сьогодні відбувається, це відреставрований пам'ятник Адаму Міцкевичу. Він є ще одним доказом того, що ми є братні і дружні народи. Адам Міцкевич без перебільшення був серцем польського народу, серцем Польщі. І багаторічні сторінки нашої історії, вони говорять про те, що наше майбутнє також буде разом. Під час прес-конференції Степан Барна та Генріх Літвін повідомили, що узгодили інші напрямки співпраці, зокрема у відновленні культурної спадщини. Наступними відновлять меморіал польським воїнам у Зборові, дерев'яну каплицю у Поморянах, замкову каплицю у Бережанах. І добрий початок цій співпраці зроблено у Збаражі.